Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Якщо дивіться в двох словах, я нагадую зразу за збір. І відео, яке ви побачите через кілька хвилин, вона буде таке цікавеньке. Вирішили ми з Костянтином таку штучку зробити. Ну як, то більше його ідея, як моя, ну менше з тим. Можете виграти непогані такі речі. Ну, чим багаті, тим і раді, як то кажуть, на сфер щось, ультра, не знати що. Ну, така ідейка з'явилася. Тільки одразу хочу попередити, з доставкою до вас ваших призів, скажімо так, да, будуть затримочки. Будуть невеличкі затримочки через те, що в нас така дебільна погода. То, можливо, там якісь там пару днів, там, може, до тижня часу там доведеться вам почекати. Але я думаю, що ці штучки, які ви можете виграти, ну, коротше, зразу скажу, да, що я буду вже тягнути, фільтри ви можете виграти. Ну, вони до більшості 3-4-циліндрових тракторців підходять. То це буде так непогана така річ. Не пам'ятаю, скільки вони коштують, але ну, це буде ну, майже безплатно, скажімо так. Давайте, щоб я не був голослівним, вигляньте відео, Костя розкаже більш так толково на рахунок цього. І це буде такою підводочкою, ми будемо через кілька днів, понеділок, можливо, вівторок, порівнювати дійсно в тому ціновому сегменті, в якому знаходяться трактори, які ви далі побачите, будемо порівнювати їх, чи дійсно от вам треба щось одне з тих більше, а щось менше, можливо, і так далі. Ну, вся думка, ну, не вся думка, а одна з провідних думок – це допомога людям у виборі. Я роблю те, що колись свій час потребував, щоб для мене хтось це зробив, то я те роблю для вас. Так що гляньте, в двох словах Костя розкаже, що для чого і куди, що треба робити. Фільтри мають якось попасти до мене, ну, тут, слава Богу, в сусідньому селі є пошта. А далі ми будемо розбиратися вже, кому що, буду там просити знайомих, щоб вам їх ті фільтри відправили. Ну, коротше, дивіться, що там Костя вам розкаже. Вітання з магазину Мотостор на каналі Техноворон. Це спеціальне відео, в якому, по-перше, я порівняю ось ці два трактора. Це буде дуже коротке відео, а Роман вже додасть свої думки, свої коментарі. Але найголовніше, після перегляду саме цього відео, ви можете підтримати збір, який організував Роман на Mavic. Всі деталі, звісно, він залишить в описі під цим відео. Але найголовніше, вам необхідно просто залишити коментар, якщо ви є власником трактора, до якого підходять фільтра GX0810 з різьбою M20 на 1,5, тобто це всі донфенги, більшість. Ось таких кентаврів 404-х, більшість кентаврів 244-х, там оріони навіть підходять. І ви зможете виграти ось такий комплект фільтрів. Два фільтри. Фільтр масляний GX0810 і фільтр паливний. Той, що CX0708 або 0706. Різниця між ними тільки розміри. Тобто 5 ось таких комплектів Роман самостійно розіграє за донат на банку, яка описана в описі під цим відео. Що вам потрібно? Подивитись відео до кінця, порівняти між собою ось цей Донфенг 244G2 з реверсом і ось цей Кентавр 404. Висловити свою думку про ці трактори. До речі, Кентавр вже з новим дизайном. Бачите, така зашита зона посадки, рівна підлога. От, ви маєте написати коментар, що думаєте про кожен з цих тракторів, порівняти мости, порівняти реально два трактора Donfeng G2 з реверсом і дійсно ось цей Кентавр з кабіною. Чому порівняти? Тому що ціна реально плюс-мінус $100 між цими тракторами. По суті, $100. І найголовніше написати коментар. Далі, ви маєте зробити донат на картку, на банку, яка залишена в описі під цим відео. Коли будете скидати донат на банку, обов'язково пишіть свій нік в Ютубі. І обов'язково, зразу кажу, пишіть в описі, щоб ми розуміли, що ви написали коментар на Ютубі, що ви є підписані на канал Техноворон. І те, що ви зробили донат на будь-яку суму, це не має взагалі значення. Головне, щоб вам підходили ось ці фільтри GX0810 і CX0706-0708. І ви зробили донат, написали коментар, і при
тому, як залишали платіж на банку, то, звісно, залишили коментар, який у вас нікнейм в Ютубі. Все, Роман додасть від себе те, що він побажає. А я з вами прощаюсь. І, звісно, не забувайте, купуйте техніку в мережі магазинів «Мотостор». Так, значить, побачили. Пишіть свої думки, хто що думає про трактори, чи, що, який більше для вас вартий, чи за ту ціну, можливо, кентавр має перевагу, ну, кабіна 100% і так далі, і та потужність, яку можна зняти в перспективі з вала відбору потужності, він буде впевненіше йти, скажімо так, з 24-ручним навісним однозначно, впевненіше через потужність і так далі, там на менших оборотах, можливо, моментами на більшій швидкості. Тому для когось, можливо, ця донфенговська якість, якщо вона ще до тої пори збереглася, ну не в первозданному вигляді однозначно, того, що те, що було 10-15 років тому, його вже, на жаль, нема і вже, певно, не буде. В плані, можливо, багатьох тракторів, які є старші, ті самі джинми, ті донфенги і так далі. В плані Юто будемо бачити. Будемо бачити, самому цікаво, як буде розвиватися ситуація з ними. Інтрига. Інтрига постійна. Вибачте, що ззаду світ. Я не маю як тут сісти, щоб воно не світило. Щось повісити буде страшно, так що, ну, вибачайте. То така думка, така мислячка, як каже поляк. До речі, поляки щось, вибачте, охуїли останнім часом. Я, мені в рекомендації випадають і відео. Вони за 43-й рік то волинську різню згадують. Я б їх постріляв би. Я, каже, це... Кажу, НКВД це все організувало під виглядом упівців, і це всі знають. Пише, а хто мордував? Каже, ви, каже, мордували. Кажу, я пишу йому по-польськи. Так, кажу, я своїми руками. То я, кажу, маю на тебе горба гнути нахер за копійки, кажу. Чверть життя свого віддав на вашу Польщу, на вашу Європу. Щоб ти, сука, там робив по 8 годин, а я, блядь, по 12-16. Вибачте за, ну, просто на рахунок цього нерви. То ти зараз будеш згадувати те, що було 80 років назад. Бо я, чи мої діти, чи мій дід, там, чи мій батько, чи мій брат, кумсват, там, когось з своїх родичів там різав, як ти думаєш. Тобі насрали в голову, як тим кацапам. Ох, коротше, ладно, до політики не треба, бо крім матюків чути нічого не буде. Я просто так, цей, до слова щось так згадав, не знаю, бісять. Подуріли ті ляхи, вже взагалі офігіли останнім часом. То все було добре, то тепер вони вже взагалі б не припухли. Ладно, все. Коротше, про тракторці. Пізніше побачите, що буде робитися. Будемо оглядати техніку по мірі можливості моєї. Так? По мірі ваших бажань, на жаль, так зразу я не можу, там заказів уйма, я, ну, буду старатися, але як буде виходити, не знаю. Будемо бачити, що для чого і куди. Пишіть, хто що думає, дійсно. Оце відео з порівнянням, що різниця не тільки в ціні, от воно, от, бачите, пішли обороти, льот тронувся. Дійсно, можна з того всього багато якої інформації видушити. Це така підводка була, я ж вам казав. Не? Це була підводочка, ми будемо обережно, але так впевнено рухатися в тому напрямку. Будемо оглядати ці трактори. Їх є просто купа, та було б їх там 5, да? Різних. Або 5 класів, там якісь там, там мотоблоки, мототракторі, там ремені, міні-тракторі, 3-циліндрові, 4-циліндрові, і якісь там кілька марок, це було б набагато простіше. А зараз, ну як? Можливо, під виглядом одного і того ж самого, просто з різними капотами і назвами, може, нас хочуть дуже сильно надурити. Хто його знає? Так? Ну, я вам говорю так. Як ринок побудований, як, це на мільйон разів от, порівняйте з тими самими мототракторами, все те саме. Так? Там міняють, можливо, мотори, хоч воно йому що 195-й, що 115-му до 40-й. Так? Ну, для прикладу, так? Бо коробочка та сама. Різні капоти, різні назви, там, голосні і так далі, там купа бреда лишнього, який там не потрібний. Щоб просто, ну, тіпа було з чого вибирати. Але в загальному вибирати там нема з чого. Так я вам зразу говорю. Мається на увазі в плані, що там є одне слово, яке зв'язує це все. Так? Бо там одне те саме, там, ця коробка, яка не витримає більше, ніж деякий рівень. Там.
видів робіт, об'єму і так далі, там потужності коліс, ви те добре вже знаєте, якщо ви мене знаєте. От. І все. А тут з трьох чи чотирьох циліндровими там така гонка озброєнь, так, як колись була між США і тою Сталін срав сирою робив, да? І кожен хоче чимось вирізнити. Тут ти пхають примусову ту гідравліку, там ті дводискові щеплення, там ще якісь біліберду. Ну, одним словом, пхають все, що пхають, не впіхуємо є. Що-небудь хочуть, аби от та і все. Якщо взяти там ті коробки з бюджетних, так? Ну, середні там, ті Оріони, Кентаври, там, навіть джинми вже тепер пішли, ну, там, ДВшки і це все остальне. От чого так джинма просто всралася? Я от, ну, шкода джинму, блін, чесно скажу. От. Бо мотори ті самі, а там, то хочу вам сказати, що от тут така дуже схожа ситуація, як з тими самими мототракторами. Під виглядом, можливо, одного і того самого, тільки тут треба дуже добре вивчити те питання, те вияснити остаточно. Може, продають одне й те саме, просто під різними назвами, там, тими капотами. Ну, бардак? Можливо. Тобто, це треба все вияснити. Бо старший, вищий ціновий сегмент, він такий. Там дійсно є різниця, можна їх навіть на око недосвідченій людині, яка там ніколи їх, можливо, не бачила ні вживу, ні на картинці, можна якось орієнтуватися. Там же дійсно можна якось орієнтуватися. І тому от цикл відео такий ми запускаємо. І от при нагоді розіграш в тих фільтрів. Ну да, є умова так, донат, типу, да? Ну, але ж ті фільтра, може, вони разом стоять там пара 500 гривень там чи скільки, а ви заплатите там за доставку 70, вибачте, я мав би гроші, як що зробити? Що, поплатити вам за доставку? Я не знаю, якби я їх мав багато. Я ж не... Одним словом, подумаємо, кожен скаже, як це во, може, за доставку, певно, самі заплатити. Ну, вибачте, типу, ну, я вже всього не можу. Коротше, така штука. Получите фільтри. Хтось може їх получити, продати сусідові, там, ну, заробити на них, чи комусь там де-небудь, ну, типу, кому не треба. Мається на увазі, якщо у вас такий трактор, це добре, а так, ну, ми ж не будемо вже шукати. Я так вважаю, людей, які суто мають такі трактори, що підходять. Може, в когось мототрактора він хоче такого фільтра там зробити, там, чи комусь, чи в нього є якісь там родичі, чи що-небудь. Ну, звісно, умов є мільйон. То, думаю, вже я не буду сильно під ті умови підстраюватися, так? Ми не будемо там вибирати. А у вас є такий трактор? А вам підходять ті фільтри? А, ні, значить, вам ми їх не подаруємо, там, наприклад, так? Я думаю, що то буде несправедливо, що як не крутить фільтри, можна як хоч використати, так? Коротше, буде 5 переможців, 5 пар, так? І неважливо, що ви там маєте. Знаєте, як в тому анекдоті, приїхав мужик велосипедом, каже, я хочу... А на заправці конкурс, хто вип'є 3 літри бензину, той виграє 10. Він випив 3 літри бензину, йому дають каністру. Ну, каже, бензин якісний, за машину не переживайте. Каже, в мене взагалі машини нема. Типа, а на чорт ви сюди приїхали, типа? Ну, халява, типа, є халява. Ще й бензину випив. Так що це, наприклад, для вас мається на увазі така штука, що... Коротше, фільтри в будь-якому випадку попадуть до вас, а далі вже ви з ними можете зробити все, що ви хочете. Так. Можна придумати мільйон для них цих. Навіть поставити на мотоблок. Так. Паливний. Коротше, можна придумати все, що хочете. Я вже тут сам забаламутився з вами. От. Одним словом, беріть участь, все нормально, пишіть коментарі, підписуйтеся, поширюйте. Так. Хтось дуже сильно багато хоче, так? Особливо, якщо з якихось відео, там, де є техніка з мотостора, ви щось там не замовляєте, кажете, альо, там такий хлопець є, він казав, це є. Ваше відео, я б, типу, бачили вас в нього на каналі, тири-пири, а можна там щось мені там, що-небудь. І велика вірогідність, що щось-небудь, або не тільки що-небудь буде. Я не буду нічого казати, то не стільки від мене залежить, але... то більш ніж можливо, скажімо так, так. Це не виключено і вірогідність велика. Так я вам просто треба сказати, от з того каналу ви там щось бачили в мене, типу, от так і так. Це для вас такий бонус буде, все одно як не крути. Може ви теж ті фільтра ще получите. Чи може ви получите там якусь там
Поняття немає, чесно. Там багато в них всякої фігні, може там буде щось вибирати, типу, ну, в межах розумного однозначно. Тому це такі теж для вас бонус. Мені за те нічого не буде, це все для вас. Бачите, на правах реклами в мене на каналі такі відео, але з такою маленькою свідомою і підсвідомою умовою, що щось вам за те буде, мається на увазі, так? Щось вам плюс не за те. Блять, маразм, я спав 1,5 години за останні 2 суток, і в мене клямка падає. Коротше, вам щось буде бонус, коли будете брати трактори і посилатися на мої відео, так? Все, вам однозначно буде якийсь бонус. Все, коротше, бо я можу наплести дурного, а потім люди не зрозуміють, скажуть, чи ти дурний якийсь, чи що. В мене от навіть кави немає, я її не пив. Це вчора, вона кружка стоїть зі вчора, бачите, який я не хазяйський хлопець, не помив. Це те можна нюхати. Коротше, розіграш такий-то, призи такі-то, умови такі-то. Все остальне для вас тільки. Для себе я тут, кажу. Все, що робиться для мене, да, ви пишете в коментарях. Ви кажете там дякую, ви кажете там люкс ставите, там тири-пири, підписуйтеся, можливо, якщо ви хочете. Так. Якщо не хочете, я вас не заставляю. Добре, все, бо 20 хвилин відео, вечір, неділя довго, може хтось відходить після вчорашнього, чи ще після сьогодні, що завтра на роботу, там чи мотиляти лопатою сніг, коротше, будьте всі здорові.